я звертався до мусульман усього світу, це інше звернення в мене було, то я звертався, щоб мусульмани не ставали на бік Росії, оскільки Росія планує вербувати найманців, у тому числі і в мусульманських країнах, оскільки вони будуть прибічниками гріха і злочину, і несправедливого насильства, і вбивства мирних людей. І навпаки, щоб мусульмани усього світу підтримували Україну, підтримували мусульман України, хто чим може. Хтось може молитвами, хто інформаційною підтримкою, хто своїми пожертвами. А оскільки наша держава дозволила, щоб в нас був іноземний легіон, щоб люди, що мають військовий досвід, із-за кордону могли ставати на захист України, то, звісно, що і мусульмани, якщо вони мають військовий досвід і відповідають тим критеріям, яка до іноземних військових висунула наша українська держава, то вони можуть стати безпосередньо захисниками України. І ми маємо вже чеченський батальйон, що чеченці зараз захищають Україну. Я знаю мусульман різного національного походження, зустрічав у лавах Збройних сил, у батальйонах територіальної оборони. Тобто бути на боці захисту миру і справедливості іслам вважається не просто дозволеним. Тобто в священному Корані Всевишній Аллах звертається до воїнів і каже, що якщо є несправедливо скривджені люди, то чому ви їх не захищаєте?